Мене звати Вікторія. Хто не знав, хто новий, вітаю вас на каналі. Сьогоднішньою темою, якщо ви зрозуміли з назви, буде про те, як заповнити резервуари любові. Резервуари любові – це можна порівняти з вітамінами. Ці резервуари мають назви, позначеними літерами. І вони необхідні для людей так само, як вітаміни для нашого організму. Тому це є вітаміни любові, 10 вмістилищ резервуарів і як їх заповнити. Це важливе для нашого істинного я. Якщо вітаміни ви п'єте для свого організму, вітаміни любові, і ці резервуари вам потрібні для свого істинного я, щоб заповнити їх і зрозуміти, що вам необхідно. Дивіться, наведу вам приклад. Якщо ви маєте домівку і ваші стіни починають тріскати, починають валитися, скажімо так, ви тоді що робите? Дивитеся до фундаменту і шукаєте причину в цьому. Коли ваша квіточка сохне, ви ж не фарбуєте її фарбами в зелений колір. Ви даєте їй водичку, щоб вона ожила і набула зеленого кольору, забарвлення від природи. Так, мені там зовсім не подобається освітлення, тому тут буде краще. Перший резервуар любові – це є вітамін В1. Цей вітамін означає любов Бога. Дивіться, любов Бога – це є Бог того, в якого ви вірите. Для когось це є Вселенна, для когось Ісус Христос. Ви маєте свого Бога, і ви вірите в свого Бога. Кожна людина має право вибрати свого Бога, в якого вірить, і це є духовність. Це є у вас зв'язок з духовністю, зв'язок з вашим Богом, в кого ви вірите. Якщо вам не вистачає вітаміну В1, ваше життя перетворюється в боротьбу. Ви не живете або боретеся зі всім, щоб наповнити цей резервуар любов Бога, вам потрібно мати зв'язок з вашим Богом. Наприклад, ті, хто медитують, це є зв'язок з Богом, це є духовний зв'язок. Одним словом, вам потрібно відновити зв'язок з вашим Богом. Це є молитва, це є медитація, це є звертання до вашого Бога. Таким чином ви налагодити свій зв'язок з ним. Ось другий резервуар – вітамін Р. Це є батьківська любов і турбота. Якщо вам недостатньо вітаміну Р, тоді ми живемо в сумнівах і оглядуємося назад у минуле і, наприклад, кажемо: якби я знав, якщо б так сталося, я б зробив так, так, так. Скажемо так, ми себе підводимо до сумнівів. Ми сумніваємося в собі. І наступний раз, коли ми будемо вирішувати якусь проблему, ми будемо сумніватися в собі, тому що що? Тому що варіантів є багато, а як вибрати, якщо я виберу, а якщо воно не підійде, а якщо. От цей наш мозок, який не може заспокоїтися, він не дає нам відчути себе і зробити правильний вибір. Також вам може здаватися, що всі ваші проблеми через всіх, не через вас, що весь світ винен, і ви також відчуваєте себе неповноцінними. Трапляється таке, що батьки не додали любов, не додали турботу. Це не є проблема. Зараз ми дорослі, і ми знаємо, де брати
цю любов і турботу, щоб наповнити цей резервуар. Але як визначити, чи у вас резервуар заповнений? Що у вашому житті мало емоцій та нема любові, тоді вам потрібно заповнювати цей резервуар. Привіт! Або ж та сама віра у Бога, зв'язок з Богом, медитація чи любов – це і є любов і турбота. Ви також цим можете заповнити цю любов і турботу. Також любов і турботу, змінивши своє ставлення до життя. Наприклад, все, що ви робите, ви можете собі в голові повторяти. Я люблю цю роботу, я люблю те, що я роблю. Я люблю, наприклад, складати рушники. Я люблю варити, їсти. Я люблю своє життя, я люблю себе, я люблю весь світ, я люблю листочки, я люблю пташки і так далі. Це звучить якось, трохи по-смішному, ніби ви хворі на голову і зовсім нездорові. Але коли я нервова, чи в мене щось не ходить, так, я нервуюся і це є норма. У мене щось не виходить. Не дуже щось іде у мене, тоді я кажу, я люблю тебе. І коли ти це повторюєш, в тебе появляється усмішка на твоїх вустах. Я дуже сильно люблю це відчуття, тому що коли ти тим більше не хочеш нічого робити, ти такий кажеш, я люблю тебе. Я люблю знімати відео, я люблю писати сценарії для відео, тому що є в мене інколи таке, що я не хочу писати, що я не хочу знімати, що я не хочу читати. Якщо це такі дуже тяжкі навантаження для мого стану, я це не роблю. Я відпочину без телефона, без комп'ютера, без нічого, а потім я піду це робити. Але коли я це роблю, я кажу, я люблю тебе і так далі. Інколи є таке, що треба. І коли ви треба, але не хочете, кажіть, я люблю тебе. Таким чином ви наповнюєте самого себе. Також любов до Бога, також любов і турбота. Не забувайте про це, будь ласка, бо перший вітамін – це є фундамент всіх наступних вітамінів. Так, і я забула вам сказати, це відео буде поділено на 2 частини, тому в першій частині буде 5 вітамінів любові і в наступній буде 5 вітамінів любові, тому що це відео вийде тоді дуже сильно довге і, можливо, буде скучно вам слухати. Третій резервуар любові – це є вітамін Д. Це є вітамін проте резервуар любові і підтримки ваших друзів та близьких. У вас цей признак того, що ваш резервуар не заповнений, це те, що у вас нема веселості в житті, ви дуже сильно сумні і така, якби, скажімо так, буденність щодня одно і те саме, без сміху, без, ще раз повторюсь, веселощів. Що для цього потрібно робити? Для цього потрібно підтримувати стосунки зі старими друзями, це є такий ключик, і також шукати нових друзів. Для чого старими? Старими друзями, щоб підтримувати зв'язок, щоб вони вас підтримували, бо вони вас знають давно, і вони знають, які ви є, і ці ваші якості вони підтримують. А нові друзі потрібно для того, щоб вони відкривали вас по-новому і відкривали нове я. Якісь, скажімо так, нові можливості, щоб ви самі бачили. Але всі ми очікуємо, що друзі мають цілий час до нас писати, цілий час до нас дзвонити. Це не так. Друзі
Це є друзі, якими ви можете зідзвонюватися, які списуються. Це не є добре, коли ви кожен день строчите один одному. Ну, для мене це не є нормально. Друзі залишаються друзі, коли хочеться якась порада, щось, кудись прогулятися, подзвонити, зідзвонитися, поговорити. Також ми рахуємо, що друзі тоді, коли вони нам подобаються, і ми подобаємося їм. Але це не так. Інколи є моменти, що ви сваритеся, інколи є різні вподобання, і це треба сприймати з позитивом. Не треба казати, він так не думає, як я, значить я з ним не дружу. У мене є така подружка, ми з нею дуже сильно різні, але ми дуже багато маємо спільних тем, тому що на цю тему я говорю так, висловлюю свою думку, вона говорить так. Ми шукаємо спільне, ми радимося і ми говоримо. Це дуже класна така, скажімо так, магія. Друга у мене є подружка, ми з нею давно дуже дружимо, зі шкільних років. Я можу їй написати, вона може мені написати за якоюсь допомогою, за якоюсь порадою, прокоментувати сторіс, прокоментувати фотографії. І це є нормально. Я знаю, що багатьом дуже тяжко знайти друзів. Друзів не потрібно сильно шукати. Перше, потрібно бути такими, якими ви є, щирими і чесними. Бо якщо ви хочете обманути когось, ви в першу чергу обманюєте себе, а потім когось. Четвертий резервуар любові – це є вітамін Е. Це є підтримка єдинодумців. Єдинодумці чи ті, хто думають майже так само, як ви. Майже. Як знайти їх? Є дуже багато різних груп, де ви можете вступити на якусь там тему, наприклад, про якийсь спорт, про читання книг, піти в бібліотеку, там будуть єдинодумці, щоб у вас була ця підтримка. Другий спосіб – це ви можете вибрати якусь, наприклад, спортивну команду, або стати якимось фанатом, якогось співака. Щось собі вибрати, за чим ви можете вболівати. Тут один такий момент. Якщо ви маєте спортивну команду, чи групу, чи співака, яким є фанатом, вболіваєте, не потрібно вболівати на дивані з попкорном, наїдатися фастфуду і казати, що ви не маєте ні друзів, ні єдинодумців, ні людей до спільної теми. Якщо ви хочете знайти єдинодумців, тоді ви слідкуєте, ясно, якщо ви фанат, ви слідкуєте за виступами, за спортивними іграми, тоді ви бронюєте білети і йдете, наприклад, на виступ, чи йдете на спортивну гру. І повірте мені, ви там знайдете якусь людину, яка з вами познайомиться. Тому що ви єдинодумці. Якщо я йду в бібліотеку, я не очікую там людей, які будуть, не знаю, по чому, фанатами по боксу, наприклад, так. Скажімо, плюс-мінус. Так, я знаю, що в більшості відсотків в бібліотеці сидять люди, які цікавляться книгами чи в книгарні. Так, там люди можуть цікавитися боксом, якимись співаками, але якщо я в бібліотеку йду, я розраховую на те, що люди в бібліотеці цікавляться чим? Правильно, книгами. І якщо я йду на марафон по бігу, значить там люди є ті, які цікавляться бігом, марафонами, або просто, якщо узагальнити, то спортом. Потрібно перебувати в тому місці, де є ваші єдинодумці. Ось так ви заповните свій резервуар. Ви з ним будете спілкуватися. Можна знайти групи, там списуватися і так далі. Резервуар, і це вже останній резервуар. Для мене особисто він є дуже важливий. Для мене
всі резервуари є важливі. Але мені здається, що резервуар Б1, якщо ви пам'ятаєте, це є підтримка з вашим Богом, і любов до себе, вітамін С, така змійка, як я називаю, це є любов до себе, воно є ключове і головне. Бо якщо ви пам'ятаєте, якщо ви не будете любити себе, то вас ніхто не полюбить. Якщо ви можете себе обманювати, то вас зможуть і інші обманювати. Тому що вони це відчувають на вербальному рівні. До речі, про вербальний рівень, про вербальні рухи і це все. Я буду також знімати відео, дуже цікаво. У мене є в університеті окрема пара для того. Якби лекції, начитка. Любов до себе. Ви маєте зрозуміти, що ви маєте себе полюбити. Оце все, коли, наприклад, жінка, чи дівчина, чи чоловік, називайте це як хочете, вона повна, вона розповніла, наприклад. Це можуть бути різні причини. Це через стрес заїдання, через гормональний збій, через те, що сидить і їсть постійно, і вона не розуміє, що вона їсть, немає графіку, немає режиму, немає розуміння і компетентності в тому, як харчуватися, їй, наприклад, не дали з дитинства. Це менше ж тим. І що вона робить? Вона йде до зеркала і каже: фу, яка я целюлітна. Фу, мені це не подобається. Але після того всього вона йде і їсть солодке на ніч. Якщо ще ти зранку їш солодке, це, окей, добре, не буде. Трошки можна з'їсти. І вона тупо напихається. І це таке замкнуте коло. Тому що ти підходиш до зеркала, не ганьбиш, а принижуєш себе, кажеш, що ти себе не любиш, ти фукаєш. Після того ти отримуєш стрес. Потім ти йдеш той стрес заїдати солодке. І це таке коло, яке потрібно перервати, підійти до зеркала, неважно, які ви, прийняти себе і дати собі зрозуміти, що ви любите себе. Якщо вам тяжко це зробити, робимо наступну вправу. Зранку, коли ви встаєте, ви підходите до зеркала, у білизні, не знаю, як вам зручно, як ви хочете, чи на обличчі, починаємо перше обличчя, і ви кажете собі вголос або в подумки: я люблю себе. Навіть як ви при тому відчуваєте себе некомфортно, головне це говорити кожен день. Повірте мені, ви себе полюбите. Я себе колись також не любила. І я не могла сісти на відео без тоналки, з якимось одним прищиком, другим прищиком, якось волосся стирчить в другий бік, і я взагалі сиджу на якихось сходах неймовірних. Мені так зручно, мені так добре, я себе комфортно почуваю, я енергетично віддаю себе відео, я окей себе почуваю, мені класно, я сама собі подобаюсь, я себе люблю. Тому вам треба любити себе. Як можна заповнити резервуар? Робити те, що вам подобається. І дивитися на себе в зеркало. Це такий спосіб. Я не знаю, чи вам підійде цей спосіб дивитися в зеркало, але я думаю, що він має підійти. Тому що ви маєте собі подумки говорити або голос: я люблю себе, я приймаю себе таку, як я є. По-перше. По-друге, коли у вас плюс в вазі або є целюліт, ви маєте подивитися на свій раціон, можливо, ви десь під'їдаєте, це така рекомендація. Ви маєте прорахувати свою активність, яка в вас активність. По-третє, це є перший признак того, що ви не любите себе. Коли у вас, наприклад, збільшилась сильно вага. Є люди різні.
Є, які не хочуть худати. Є, які нормально. Вони себе почувають гарно, прекрасно. Але якщо вам щось не так і ви чуєте себе некомфортно, це і перший признак того, що ви перестали себе любити. І ви просто не звертаєте увагу на себе і на своє тіло. Вам просто тіло вже кричить: подивися на мене, подивися, будь ласка, зверни на мене увагу. Що дитина робить, якщо на неї не звертаєте увагу? Вона буде кричати, я не знаю, вона буде все робити для того, щоб ви звернули на неї увагу. Тому, коли ви не любите себе, ваше тіло буде кричати про те, ваша душа буде про те кричати, ваше життя буде робити так, щоб ви звернули на вас, щоб ви звернули на себе увагу, а також вас буде щось тривожити внутрішньо, вас щось може боліти. Це є такі показники тіла. Це треба розуміти, інколи відчувати. Просто любіть себе. Слідкуйте за собою, за своїм внутрішнім станом. Коли ви, знаєте, я не любила медитувати. Як не любила? Думаю, боже, на що мені то? Потім я зранку зрозуміла, що цілий день я працюю, я ходжу на роботу, я вчуся. А коли я маю час для себе, для свого тіла? Я раз їхала і спитав себе, а коли ти маєш час для себе і для свого тіла? Невже тобі так шкода тих 20 минут зранку виділити на медитацію? Невже тобі так шкода виділити півгодини на салат, щоб зробити на вечір? А ні, об'їстися чимось скоро, швидко і як-небудь. Це є увага собі, час собі. І я почала медитувати, я почала бігати, я почала з любов'ю собі готувати їсти, думати, як готувати їсти. Я гарно почала прикрашати страви, тому що я себе злапала на думці. І тепер я медитую, бігаю, харчуюся. Так? Якщо ви це зрозуміли, ви дуже сильно молодець. Я вірю, що ви це зрозумієте. Я вірю, що ви знайдете собі якусь формулу свою. Не переставайте цікавитися, не здавайтеся. Розвиток – це дуже тяжко, але я сильно вірю у вас. Всім дякую за перегляди, за мою увагу. Дякую, що ви виділили свій час мені і моєму відео. Про любов до себе вийшло відео дуже сильно довго. До нових зустрічей. Всім па-па. Всіх люблю, обнімаю. Рада допомогти.